Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні на засіданні фракції «Слуга народу» обговорили два історичних законопроекти 2194 та 2195, що стосуються децентралізації та фіналізації земельної реформи в частині передачі повноважень щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення в об'єднані територіальні громади, а також обговорили і фіналізували питання по електронним аукціонах в рамках законопроекту 2195. В рамках президентської програми щодо реалізації земельної реформи фактично ці два законопроекти є фінальною складовою для завершення концепції дорожньої карти земельної реформи, яку ми рухаємо вже два роки спільними зусиллями. Було дуже таке жваве обговорення, було багато питань, в тому числі дискусійних. Однак з урахуванням всіх тих правок та зауважень, які були після повернення законопроекту на друге читання, з другого читання на відповідне доопрацювання в комітеті, всі проблемні питання були вирішені, обговорені, і є консолідована позиція фракції з точки зору підтримки відповідних законопроєктів на цьому тижні у режимі пленарних засідань Верховної Ради. Хочу зазначити, що ці законопроекти носять дуже важливе значення для держави з точки зору реалізації планів заходів по запуску обігу земель сільськогосподарського призначення з 1 липня 2021 року. В силу цих обставин кілька слів теж, думаю, доречно, щоб голова комітету теж сказав. Ну, насправді, закони достатньо прості, якщо подивитися про їхню суть. Перше, це передача повноважень по розпорядженню землями від кадастру до місцевих громад. Друге, це спрощення землеустрою, яке треба було робити, в принципі, достатньо давно і незалежно від будь-яких інших реформ. Третє, це питання, як реалізуються першочергові права орендарів інших осіб при ринку землі. Четверте, це яким чином, якщо місцева громада хоче здати в оренду або якимсь іншим чином розпорядитися землею, як це робиться, встановлюється, що це робиться через дворівневі акціони. Всі інші норми це пов'язані з цими чотирма основними пунктами. Хочу також, колеги, зазначити, що указ президента України від 15 жовтня 2020 року щодо передачі земель громади, він виконаний в повному обсязі Держгеокадастром України. Фактично сьогодні, прийнявши відповідні закони, ми фіналізуємо в тому числі питання створених нових об'єднаних територіальних громад, питання їхнього землекористування, всі питання, пов'язані із дерегуляцією, а також питання, що стосуються безпосередньо контрольної функції, яка теж передається громаді. Філософія цих законопроєктів полягає в тому, що держава передає частину своїх функцій на місця, вона вірить в громади, вона розуміє відповідальність, яка стоїть перед громадами, але якщо ми говоримо про земельну реформу і про децентралізацію, то мова йде про реальні повноваження, а не просто лише про пусті декларації. Тому ми бачимо тут синергію поєднання і як питання децентралізації, і як наповнення реальним змістом повноважень, а також революційну, я б сказав би, дерегуляцію в частині землеустрою, як правильно зазначив Микола Тарасович, яка вже назріла дуже-дуже багато років. Скасовується дуже багато різних дозвільних процедур, які ускладнювали життя дуже багатьом людям в нашій повсякденному житті. Тому ми бачимо дуже великий потенціал у дії відповідних законів, і більшість положень цих законів будуть вступати в дію з моменту його відповідного підписання президентом і відповідного запуску роботи. Дякую. Колеги, якщо у вас є запитання, підійдіть до руку, виставляйтесь і говоріть, кому його адресують. Є запитання? У мене питання, що щодо законопроєктів, як вони будуть відбуватися щодо законопроєктів? Вони будуть відбуватись, в принципі, практика електронних акціонів через Прозоро, вона вже велика, триває довгий час, і багатьом українцям вона знайома, практично мало критикується, ефективна, безкорупційна, результативна.
Відбувається просто, виставляється ділянка, наприклад, право оренди на неї, робиться повідомлення відповідним органам через загальні засоби масової інформації, в тому числі електронні, в тому числі через Прозоро. Встановлюється дата, до тої дати ви реєструєтесь, сплачуєте внесок, який передбачений умовами торгів, і торгуєтесь. Якщо ваша найбільша ціна, ви виграли. В принципі, навчитись цьому можна, я думаю, за день, за півдня. Ну, інтерфейс і всі зручності створені максимально для прозорого використання. Нічого надскладного в системі електронній немає, вона абсолютно доступна, зрозуміла. Більше того, буде проведена масштабна роз'яснювальна кампанія і будуть надані всі супровідні консультації для реалізації своїх прав в частині аукціонів.